У нас була подібна така ситуація на Кубку України у Львові в грудні, 7 грудня. Було 13 додаткових хвилин після 3 раундів. Так що так і самі бійці зустрічалися з рівними можливостями. І в цьому двобої у Львові ваш земляк з Броварів Шевчук Володимир Степанович на 13-й хвилині додаткові переміг представника Угорщини. Дуже яскравий був поєдинок, як пам'ятаю зараз.